Комуналка в умовах карантину – це тема дня. Мене звати Олена Киміняш, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Усіх вітаємо. Про те, як позначається карантин на платі за комунальні послуги, будемо спілкуватись нині із представниками Хмельницькгазу, Південно-Західних тепломереж, Хмельницькводоканалу і спецкомунтрансу. Першими виводимо на скайп-зв'язок комерційного директора газорозподільної компанії «Хмельницькгаз» Олександра Надольного та директора комунального підприємства «Південно-Західні тепломережі» Павла Возборського. Вітаю вас, панове. Доброго дня. І почнемо із питань газових. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, що з цього року платимо окремо за газ і окремо за його доставку. Вартість газу встановлюється урядом і щомісяця знижується. У квітні було, наприклад, по 3,75 за куб. І тут із розрахунками усе не так добре, як хотілося б, але і непогано, повідомив телефоном директор Хмельницькгазбуту Андрій Левицький. Він відзначив, що і заборгованість, яка накопичувалась за опалювальний період споживачами, активно гаситься, і з поточними платежами усе гаразд. Пане Олександре, а ваші компанії споживачі платять за доставку газу. От як із цими проплатами у період карантину? Скажу, що в період карантину ситуація погіршилась. Напевно, враховуючи те, що багато наших споживачів знаходились вдома, і багато споживачів, напевно, не отримували певні заробітки. Була певна складна ситуація щодо оплати з комуналкою, але я хочу нагадати, що уряд не відміняв сплату за комуналку, просто відтерміновував можливості надання нашої компанії або штрафних санкцій, або відключення. Хочу сказати в цифрах, що з квітня, верніше, на 1 квітня, якщо борг за розподіл природного газу по нашій компанії становив 27 мільйонів, то на 1 травня ця сума збільшилась до 31 мільйона, що в свою чергу передбачає критичну ситуацію, яка полягає в тому, що в компанії не буде вистачати коштів на закупівлю матеріалів для виконання наших інвестиційних проєктів, для виконання запланованих робіт з ремонту пошкоджених газопроводів, застарілих газопроводів. Нагадаю, що газопроводи в Хмельницькій області, газопостачання Хмельницької області в нас функціонує з 1947 року, тому можете уявити, яка ситуація складається з металевими трубами, які знаходяться в землі вже майже 70 років. Тому... А стосовно заборгованості і проплат, можливо, під час карантину ви помітили пожвавлення там проплат через особистий кабінет, через інші онлайн-платформи? Да, дуже багато ми намагались проінформувати наших споживачів щодо того, що є безліч можливостей оплатити послуги доставки, не виходячи з дому. Так, це і особистий кабінет на сайті 104, це мобільний додаток 104.ua, це Viber Bot SIM 104, до речі, дуже зручно просто в пошуку набрати в Viber SIM 104 і зареєструватись за допомогою або особового рахунка, або номера лічильника. Навіть оплату можна в Viber на сьогоднішній день здійснювати. В цей період справніше сплачує пільговики, субсиденти чи ті, хто повинні в повній мірі платити за спожиті послуги? Верніше, за доставку газу. Ну, я вам хочу сказати, що якщо врахувати, що загальна нестача коштів по підприємству на 1 травня складала 20%, то пільговики не сплатили 25%. Тобто справніше платять все ж таки абоненти, в яких немає ні пільг, ні субсидій. Пане Павле, для вас газова, для вашого підприємства газова тема теж не чужа. От чи вдається в період карантину стабільно розраховуватись вашому підприємству за спожитий газ?
Ну, коротко теж в двох словах розкажу про ситуацію, яка склалася. Січень-лютий у нас дійсно проплати були досить суттєві, хоча січень завжди провальний у нас виходить, тому що святкові дні, але рівень розрахунків був 100%. Лютий ми ще більше підтягнулись на 104%, а вже в другій половині березня дійсно пішов провал, розрахунки, рівень розрахунків понизився і досить суттєво ми це відчули. На сьогоднішній день вже брати, якщо до середини травня ситуація поліпшилася, розрахунки, рівень розрахунків став трішечки краще, ніж порівнювати, скажу, з березнем і квітнем, але все одно ситуація досить складна. На що дійсно вона впливає? Рівень розрахунків впав і, відповідно, і наші розрахунки впали перед Хмельницьгазом, з якими розраховуємося. У нас діє розподільчий рахунок, який автоматично відраховує кошти на Хмельницьгаз, ну, відповідно, і на НАК. На НАК ми повинні дотримуватись мінімального розрахунку 90%. На сьогоднішній день ми намагаємося тримати цю цифру, щоб не було нижче, ну, відповідно, мати номінацію на газ і його отримувати. Але я ж кажу, ситуація досить складна, тому що йде в притірку розрахунки за газ і тримаємо 90%. От через те, що ситуація така складна, чи є у вас можливість, от ми чуємо про те, що зараз газ дешевий, то немає у вас можливості наперед проплачувати чи там купувати більше газу, поки він дешевий? Взагалі ми не можемо розраховуватись за те, що ми вже отримуємо. Нам важко розраховуватися за нього. А про купівлю наперед взагалі мови не йде. Ну, десь одну третю. Це мікрорайон Гречани і південно-західний мікрорайон. І частину Кам'янськомбільської вулиці. На міському комунальному підприємстві «Хмельницьк теплокомуненерго» ситуація із розрахунками за спожите тепло більш-менш задовільна. Тенденцій до стрімкого накопичення заборгованості не спостерігається. Про це повідомила заступниця директора підприємства Світлана Остапюк. От хочеться порівняти, там, якщо вони обслуговують дві третини, і там краща ситуація, от з чим це пов'язане? Ну, я вам ще раз говорю, що тенденція пішла дійсно на поліпшення з травня місяця, тому ми очікуємо, що дійсно буде, ну, розрахунок буде кращий. Тому подивимося, до кінця травня буде видно, який рівень розрахунку буде саме за травень, і тоді зможемо вже адекватно порівняти, що і як. Ну, ми з моїми споживачами працюємо постійно, ставимо їх до відома в телефонному режимі, повідомляємо, що уряд не відмінив розрахунок за наші надані послуги. Він просто заборонив штрафувати, накладати пені, штрафи на несвоєчасну сплату. Але він зобов'язаний, тому ми і в телефонному режимі, і розсилку робимо по вайберу, і на сайті вивішуємо, працюємо з нашими споживачами. Пане Олександре, ви вже почали розповідати про те, на чому позначається ота от збільшення заборгованості споживачів за доставку газу. Назвіть, будь ласка, ви сказали, що зношені газопроводи старі. Продовжіть, будь ласка, на чому ще може позначитись, якщо от ця заборгованість буде накопичуватись? Оскільки підприємство фактично функціонує тільки за рахунок коштів, які надходять за розподіл природного газу, то це повний функціонал нашого підприємства, це і податки, це і заробітні плати нашого 2000-го підприємства, це і інвестиційні проекти, це і робота постійна цілодобова аварійно-диспетчерської служби 104. Це абсолютно повний функціонал, це і закупівля матеріалів, закупівля пального. Абсолютно все, що ми купуємо, що ми ремонтуємо, це всі ці заходи виконуються тільки за рахунок надходження коштів за розподіл. Скажіть, будь ласка, чи може це позначитись в подальшому на якості надання послуг? Чи можуть бути якісь перебої, якщо буде продовжуватись така ситуація? Звичайно, якщо в нас не буде вистачати коштів замінити зношені газопроводи, газорегулюючі обладнання,
Ми не зможемо працівникам давати заробітну плату, які це все виконують, це все обслуговують, то про який подалі рівень функціонування нашого підприємства взагалі може йти річ. Це катастрофічна, реально катастрофічна ситуація. Зрозуміло, пане Павле. Попри те, що заборгованість мала місце, зараз ви зауважили, що дещо поліпшується ситуація, але чи вистачає у вашого підприємства ресурсу для того, щоб починати готуватись до нового опалювального сезону? Бо ж у цей період починаєте підготовчі роботи, так? Ну, звичайно, у нас найгарячіша пора – це літній період, коли ми можемо дійсно замінювати і наші мережі, так само і робити ремонти на котельнях. Частину обладнання ми ще були закупили в зимовий період, тому ми розпочали підготовчі роботи і по заміні тепломереж, але на сьогоднішній день ми бачимо, що ті об'єми, які ми планували виконати, зробити, ми вже не в силах, не в змозі, тому що коштів бракує. Бракує на заміну тепломереж, перш за все. Це основне, і тому така ситуація. На завершення до обох. Який вихід ви бачите от з такої ситуації, яка склалась? Чи це залежить тільки від карантину і тільки від людей, які не платять? Я відповім на питання. Перш за все, я подякую споживачам, які серйозно відносяться до даного питання і розраховуються вчасно за доставку природного газу, оскільки, як я вже зазначав, це за ці кошти наше підприємство фактично функціонує. А по-друге, я сподіваюся, що після виходу з карантину ситуація поліпшиться, адже люди повернуться на свої робочі місця, будуть отримувати свої доходи і буде можливість сплачувати за послуги. Хоча, якщо врахувати, що дуже велика заборгованість є по особним будинкам, в яких стоїть тільки одна газова плитка, а там місячний платіж становить там від 20 до 60 гривень. Мені трішки незрозуміла ситуація щодо даних абонентів, які категорично відмовляються зраховуватись за доставку природного газу. Пане Павле. Я теж першу дякувати тим споживачам, які дійсно вчасно розраховуються за їхнє розуміння. Звичайно, після виходу з карантину ми сподіваємося на покращення ситуації, як вже наголошував, вже його бачимо покращення. Тому сподіваємося на те, що ми дійсно зможемо підготуватися до наступного опалювального сезону і будемо працювати далі. Панове, я дякую вам, що взяли участь у нашому ефірі. Глядачам і слухачам скажу, що спілкувалися ми скайпом із Олександром Надольним, комерційним директором «Хмельницькгазу», і Павлом Возборським, директором комунального підприємства «Південно-західні тепломережі». Далі виходимо на зв'язок із представниками спецкомунтрансу та Хмельницькводоканалу, а тим часом послухаємо заступника директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Миколу Дідика. Він розповів, на які послаблення у плані здійснення комунальних платежів можуть розраховувати споживачі на період карантину. У зв'язку з такою складною ситуацією в світі і в Україні з коронавірусом, урядом України було прийнято постанову Кабінету міністрів України 25 березня, номер 247, якою передбачено, зокрема, для громадян в таких умовах певні гарантії в частині соціальної підтримки. Тобто мова йдеться за те, що були внесені зміни в програму житлових субсидій. Зокрема, мова йдеться за те, що забороняється під час карантину припиняти призначення там житлових субсидій, ну і також мова йдеться за і соціальні допомоги. Хочу зазначити, мова йдеться за соціальну підтримку громадян, які були звільнені з підприємств, установ, організації згідно пункту 1 статті 40, тобто в зв'язку з скороченням, тобто певні передбачені умови стосовно обрахунку субсидії від їхнього доходу береться за основу допомоги по безробіття. Також збільшені соціальні нормативи на 50
50%, тобто з норми збільшення, які передбачені були іншою постановою Кабінету міністрів України, там, до прикладу, на водопостачання, електропостачання, водовідведення, газ для підігріву води. Тобто тут якби збільшені норми, зрозуміло, громадяни отримують і будуть суму сплачувати, обов'язкову частку платежу. Тут також змінені розрахунок. Якщо була базова норма, передбачалась там 20%, то зараз залишається 15%, як була. Тобто обов'язкова частка платежу буде менше, і особа якби менше буде сплачувати домогосподарству, а вже держава більше буде сплачувати відповідні виконавці послуг, які надають ті чи інші житлово-комунальні послуги, то їм держава буде більше відшкодовувати. Ну і такі якби зміни внесені. Я хочу зазначити, що в нас також були відповідні зміни внесені в частині боргу за житлово-комунальні послуги. Якщо законодавством було передбачено, якщо подають виконавці послуг управлінням соціального захисту населення інформацію, що в них є заборгованість більше 20 неоподаткових мінімумів 340 гривень, то тоді, звичайно, вони можуть, субсидія бути призначена. Якщо буде укладена угода про реструктуризацію, ну, звичайно, особа, тобто домогосподарство, повинно своєчасно сплачувати. Але це стосується, якщо на заборгованість була до 1 лютого. Тобто тут, якщо вже, наприклад, заборгованість виникла більше, там, то з 1 березня, наприклад, там 1000, 2000, 3000, то тут береться, субсидія не припиняється, а виплачується, по тому все рівно треба буде укладати угоду на реструктуризацію, і субсидія може бути надалі призначена. Тобто тут захищені права домогосподарств, які отримують житлово-комунальні послуги, бачите, захищені права працюючих громадян. Про гарантії соціальної підтримки нам розповів заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Микола Дідик. А на скайп-зв'язку із нами Олександр Фурман, начальник відділу збуту послуг Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс», та Степан Кушлак, начальник контрольно-сервісного центру міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал». Вітаю вас, панове! Пане Степане, розкажіть нам, як змінився борг містян за водопостачання і водовідведення от в період карантину? Питання досить серйозне. Якщо говорити про оплату послуг споживачами міста Хмельницького, то досить серйозно впала там відсоток оплати. Якщо в січні місяці оплата складала 95%, то на 1 травня поточного року оплата зменшилась на 15% за послуги централізованого водопостачання і за послуги централізованого водовідведення. І складає лише 59%. Більше боргують юридичні особи чи фізичні? На жаль, більше боргують фізичні особи, тобто населення. Юридичні особи більш-менш розраховуються, хоча і в тому, і в іншому випадку є складнощі з оплатою, з отриманням рахунків. Хоча на сьогодні ми налагодили цей процес, ми готуємо рахунки, приймаємо електронною поштою і вайбером, і таким же чином відправляємо. От люди оплачують, але якщо говорити, як хто оплачує, то населення все-таки менше оплачує, ніж юридичні особи. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, скільки хмельничани заборгували за вивезення сміття? Ну, у нас дещо ситуація краще, ніж у мого колеги з Горводоканалу. От. Ми з початком карантину основні зусилля зробили на оповіщення всього населення юридичних осіб про канали спілкування, і це нам дало результат. У нас за квітень, от, наприклад, по юридичним особам було 84% оплати, а вже в березні 84%, а в квітні 106%. Населення теж йде на зростання. У нас було 82% у
вересні і 84% у квітні. І зараз по динаміці платежів ми бачимо, що за травень ми вже вийдемо на той рівень, що, що забезпечить безперебойну працю підприємства. Скажіть, чи оскільки все одно йдеться там про 80%, ну, з невеликим, чи доводиться на чомусь економити підприємству, чи отакої сплати, такого рівня сплати досить для всього, щоб забезпечувати функціонування підприємства безперебійне? Ну, підприємство економить зараз на всьому, тому що без економії не випустиш машини в рейці, не заплатиш працівникам заробітну плату. Скорочені всі розходи, як на бумагу, як на надлишковий бензин. На все скорочено. Директор контролює це все дуже жорстко. І економія на всьому може позначитись на якості надання вашим підприємствам послуг споживачам? Можливо, рідше виїздним будете робити? Це направлено на те, щоб ті зобов'язання, які ми взяли відповідно до договорів, виконувалися. І в нас, якщо і були збої, то вони не сказалися на загальній картині вивезення відходів по місту. Пане Степане, скажіть, будь ласка, з огляду на те, що у вас заборгованість така чимала, так, споживачів, чи на чому економить ваше підприємство і як це в подальшому може позначитись на якості надання послуг вашим підприємствам? Основна задача підприємства, звичайно, надання послуг централізованого водопостачання і водовідведення безперебійно, цілодобово. І з цим завданням підприємство справляється добре. Ви всі бачите, що немає перебоїв з водопостачанням, немає перебоїв з водовідведенням, хоча дійсно ті кошти, які надходять на підприємство, їх недостатньо для того, щоб підприємство працювало наповну, так як воно працювало до введення карантинних заходів. Для того, щоб, скажімо, певним чином зменшити навантаження фінансове на підприємство, у нас запроваджено 4-денний робочий тиждень, зменшено використання паливно-мастильних матеріалів. От, тому що підприємство має все-таки свої зобов'язання перед державою у вигляді сплати податків, от, перед іншими постачальниками, які нам надають послуги з електропостачання. У нас утворився великий вже борг, на жаль, ми не можемо його своєчасно оплатити. От, і є інші питання. Ми працюємо, як я вже сказав, 4 дні на тиждень. Хоча щодня є працівники на робочих місцях і виконують свою роботу для того, щоб хмельничани мали якісні послуги з водопостачання і водовідведення. Цього нам ніхто не пробачить, якщо ми цього не будемо забезпечувати. Ця чотириденка, вона позначилась на рівні зарплат ваших працівників? Стали вони меншими? На 20% зменшилася заробітна плата. Якщо ситуація в подальшому залишатиметься такою ж, ситуація із заборгованістю, чи позначиться це на якості послуг? Ви розказали, що зараз ви намагаєтесь максимально забезпечувати, але ж це не безпечне. Те, що ми працюємо 4 дні, підприємство працює фактично цілодобово. Це працівники працюють 4 дні, і то працює так, понеділок, четвер, вівторок, п'ятниця. А ті, хто чергують, вони взагалі цілодобово працюють. І на якості послуг, яким чином, така ситуація не позначена. Якщо говоримо не про те, що 4 дні працюють, а про те, що от заборгованість буде залишатись така ж, ви все одно можете гарантувати, що на якості це не буде позначатися, чи все ж таки може позначитись? Може, це позначена якість.
Наявності послуг не можемо. Ми будемо певним чином десь шукати якісь резерви, будемо просити підтримки міської влади, яка нам завжди йде на зустріч. Будемо шукати шляхи, яким чином працювати на такому рівні, як ми працювали. До карантинних заходів. Але те, що ми працюємо ці рідні, ніяк нічого не позначить на якості. Повір. Все, я вас почула. Я дякую вам, панове, що взяли ви участь у нашому ефірі. А спілкувались ми нині із Олександром Фурманом, начальником відділу збуту послуг спецкомунтрансу, та Степаном Кушлаком, начальником контрольно-сервісного центру «Хмельницькводоканалу». І на завершення про електроенергію. Заступник директора «Хмельницькенергозбуту» Сергій Бойченко повідомив, що до карантину відсоток оплати населення за електроенергію становив 95%. Тепер 60%. Стосовно юридичних осіб – понад 90%. Про ситуацію із заборгованістю за комунальні послуги під час карантину ми спілкувалися із представниками відповідних підприємств. Почули від них, що від своєчасності сплати нами комунальних послуг значною мірою буде залежати якість послуг, які, зрештою, ми ж і будемо отримувати. Усім дякуємо за увагу. Передусім бережіть своє здоров'я, усім гарних вихідних і нехай щастить!